Параграф 12. Козацька Україна. Початок козацької доби. Після загибелі Королівства Руського українські землі остаточно потрапили під владу сусідніх держав Польського Королівства, Великого Князівства Литовського, Великого Князівства Московського, Молдавського князівства. Територія Криму та Причорноморські степи входили до складу Кримського ханства. Український народ мав вирішити складне завдання не розчинитися і не зникнути серед сусідів. У цій ситуації доводилося покладатися лише на себе. Об'єднували розділений народ, спільна віра, православ'я і пам'ять про історичне минуле. Боротьбу очолило козацтво, яке змогло об'єднати різні прошарки українського суспільства. Період кінця 15 18 XVIII століття історики називають козацькою добою в історії України, хоча козаки були не найчисленнішою частиною українського суспільства, вони суттєво вплинули на історію українських земель. Події козацької доби відображені в багатьох історичних пам'ятках, Із деякими з них ми ознайомимося. Козацтво як окремий стан суспільства формувалося тривалий час. Спочатку козакування було способом життя. Ще здавна мешканці лісостепу йшли на південь у багаті на природні ресурси степи. Там влітку вони полювали, заготовлювали м'ясо і хутро та рибалили, а взимку поверталися додому. У ті часи степ був небезпечним місцем, тому уходники збиралися разом у ватаги. Ці люди були вільними і нікому не підкорювалися. Вони володіли зброєю, щоб захистити себе в разі небезпеки, а жили з того, що змогли заготувати в степу і продати. Пізніше у 15 столітті таких вільних людей почали називати козаками або черкесами, черкасами. Цю назву було запозичено в таких самих ватах кочівників, які не бажали коритися жодній владі. Із середини XVI століття козаки почали зводити в степу укріплені поселення Січі. Так вони, просуваючись до узбережжя Чорного моря, освоїли значні степові простори. У 1556 році під керівництвом князя Дмитра Вишневецького козаки дали йому призвисько Байда, було створено єдиний центр козаків. Місце для січі було подібрано так, щоб вороги не могли її зруйнувати. Перша відома січ розміщувалася на острові Хортиця посеред Дніпра нижче від його порогів, її стали називати Запорозькою. Звісно, ця січ не збереглася до наших днів, проте історики змогли відтворити її вигляд. У боротьбі за степ козаки мали сутички з кочівниками. Ногайськими і кримськими татарами кочівники зі степу часто вчиняли напади на села, забирали людей у полон і асир, щоб потім продати їх у Криму як рабів для Османської імперії. Ця імперія була могутньою державою, що розташовувалася на території сучасної Туреччини, Балканського півострова, узбережжя Чорного моря, близького сходу та північної Африки. Для того, щоб захиститися від цих нападів і звільнити тих, хто потрапив у рабство, козаки організовували походи у володіння османів. На початку XVII століття козаки зміцнили і стали основною перешкодою для набігів на українські землі. Доба героїчних походів Конашевич Сагайдачний. Перші три десятиліття XVII століття отримали назву Доба героїчних морських походів українського козацтва. Завдяки цим походам слава про козаків почала ширитися всією Європою. Здобуті в походах перемоги засвідчили, що козаки були неперевершеними майстрами морських боїв. Найбільш успішні походи козаки здійснили під керівництвом гетьмана Петра Конашевича Сахайдачного. Гетьманом козаки називали свого виборного полководця. На своїх невеликих кораблях, що називалися чайками, вони здійснювали блискучі морські походи на османській фортеці та флот. Одним із найбільших був похід 1615 року, коли 80 чайок і 4 тисячі козаків під проводом Сахайдачного атакували османську столицю Стамбул. У 1616 році Сагайдачний із флотилією у 150 чайок і сім'ю тисячами козаків здобув і спалив кафу, головний невільницький ринок регіону, та визволив захоплених бранців. Також козаки уславилися в битвах на суходолі. Та козаки під командуванням Сагайдачного під час чергової війни між Річчю Посполитою та Московською державою в 1618 році здійснили похід на Москву і захопили її. Після цього Московська держава тривалий час змушена була стримувати свої загарбницькі прагнення. У 1659 році під час битви під Понотопом московські війська, намагаючись підкорити українську козацьку державу, були розгромлені козаками під командуванням гетьмана Івана Виховського у відкритому бою. Козаки також відіграли провідну роль у Хотинській битві 1621 року. Вони стали нездоланою силою для османської армії. Османи намагалися підкорити володіння Речі Посполитої, до складу яких входили українські землі. Ця битва розвіяла міф про непереможність османської армії, а також унеможливила подальше загарбання європейських країн Османської імперії. Також козаки ставали на захист православної церкви, яка почала зазнавати утисків у Речі Посполитій. Чимало правителів Європи прагнули залучити на службу козаків. Одними з перших, кому це вдалося, були польські королі, козаки, яких записували в окремий список, реєстр, становили окреме військо на чолі з обраним ними гетьманом. Реєстрові козаки отримували платню і спорядження від короля, земельні володіння їх також звільняли від сплати податків. Слово Козак має тюркське походження і означає вільна людина, воїн, найманець, шукач пригод тощо. Козацтво Вільна військово промислова спільнота у східноєвропейських степах. У другій половині 16-17 століття це стан суспільства у Великому князівстві Литовському та Речі Посполитій. Після утворення Української козацької держави всередині XVII-18 століття козацтво стало привілейованим станом суспільства. Військове мистецтво козаків. Здобувати блискучі перемоги над противником на й морі козакам допомагало розроблене ними своєрідне військове мистецтво. Основу козацького війська становила піхота. Вона була озброєна ручною вогнепальною зброєю. Для збільшення швидкострільності в бою козаки шикувалися кількома шеренгами. Вояки першої шеренги вели вогонь, а задні шеренги заряджали і передавали зброю наперед. Значну увагу приділяли артилерії, вогонь якої в бою підтримувала піхота. Перевагу віддавали легким гарматам, що вирізнялися маневровістю. Козаки розробили власну організацію ведення бою. Піхота зазвичай застосовувала такий спосіб ведення бою як галас. Козаки йшли до бою в довільному порядку, змішувалися з ворогом, після чого кожен воїн мав можливість продемонструвати в бою свою хоробрість і військову майстерність. Значного поширення набув ще один спосіб ведення бою табір. Козацьке військо пересувалося похідним строєм у вигляді рухомої фортеці з кількох рядів возів, скріплених між собою ланцюгами, і одночасно відбивало атаки ворога. До бою козацька піхота час від часу виходила з табору назовні, а потім поверталася під захист пересувних укріплень. У козацькому війську існували розвідка і вартова служба. Під його керівництвом на визволеній від польсько-шляхецького панування території утворилася українська козацька держава, військо-запорозьке столицею держави стало місто Чигирин, де розташувалася резиденція гетьмана. Богдан Хмельницький здобув незалежність і розбудував козацьку державу. Однак його нащадки не змогли зберегти її цілісність. Після смерті Хмельницького розпочалася боротьба за владу в новій державі. Цим негайно скористалися сусіди, річ Посполита Московська держава Османська імперія, яким вдалося розділити її і підкорити своїй владі. Не раз окремі гетьмани намагалися відновити єдність держави, звільнити її від іноземного панування. Найбільше уславилися в цій боротьбі гетьмани Петро Дорошенко та Іван Мазепа, проте їхні спроби були невдалими. Козацька держава згасла військову майстерність козаків використовували на славу Російської імперії. У 1764 році російська імператриця Катерина ІІ скасувала владу гетьмана, а в 1775 році знищила Запорізьку Січ. Національна визвольна війна середини XVII століття стала для козаків показовою. Вони перемагали ворога в багатьох битвах, демонстрували військову майстерність, особисту хоробрість і таланти своїх полководців. Насамперед, це стосувалося гетьмана Богдана Хмельницького, під керівництвом якого повстанці здобили більшості перемог. Однак гетьман діяв не сам, він завжди спирався на своїх соратників. Серед них ославилися Іван Бугун, Кіндрат Бурляй, Максим Кривоніс, Антон Жданович та інші. Навесні 1648 року Хмельницький здобув дві перші блискучі перемоги над польським військом у битвах на жовтих водах та під Корсунем. Саме під Корсунем він розбив основні сили польської армії. Дізнавшись про наближення козаків, поляки вирішили під прикриттям табору відступити з під Корсуня до Богослава. На їхньому шляху в урочищі Горохова діброва козаки на чолі з кривоносом олаштували засідку. Вранці, коли польський табір, оточений возами у вісім рядів, рухався богославським шляхом, він натрапив на завали з дерев та викопані рови. Козаки атакували табір і прорвали оборону в трьох місцях. Чотирьох години запеклий бій завершився поразкою поляків. Наступну велику перемогу повстанці здобули у вересні 1648 року неподалік містечка Пилявці, що поблизу Старокостянтінова. Союзниками Хмельницького в цій, як і у двох попередніх битвах, були кримські татари. У цій переможній битві козаки захопили десятки тисяч возів з майном, 92 гармати і навіть загублену під час течі булаву польського командувача. Перемога під пилявцями відкрила шлях для звільнення західноукраїнських земель від польського панування. Приголомшливою для польської влади стала швидка перемога козаків у битві в районі села Батіг, що поблизу Ладижина навесні 1652 року. У ній військо Хмельницького вшен знищило польську армію. У дводенному бою загинули 10 тисяч польських вояків та їхній командувач Гетьман Калиновський. Ті та інші перемоги, які здобули козаки під час національно визвольної війни, засвідчили, що сучасники не безпідставно вважали їх одними з найкращих воїнів у тогочасній Європі.